Сегодня же нардепы участвовали в выездном заседании бюджетного комитета Верховной Рады в Донецкой области, в Краматорске. Тема – ущерб инфраструктуре региона, нанесенный боевыми действиями, и возможность государства восстановить нормальную жизнедеятельность в регионе. Это было первое подобное заседание в одном из ныне главных городов Донбасса. Важливо те, що ті законопроекти, які стосувалися підтримки, фінансової підтримки розвитку Донбасу, були запропоновані і підтримані бюджетним комітетом. Взагалі, ну, ми маємо велику проблему по багатьох напрямках з фінансуванням. Ну, самі розумієте, більше 10 тисяч будинків зруйновано, більше 70 шкіл, мости, дороги, все це зруйновано. Плюс величезна проблема пов'язана з переміщеними особами. 1 200 000 000 за минулий рік недофінансування пішло по об'єктам Донецької області. В цьому році треба це виправляти.